все, у нас другий урожай такий. Тут була італіянка пасуля, раз перший раз була капуста. А за капусту якось ми продали, то насадились на другий урожай, італіянку пасулю і всі дині. Що зять принес із Мадярщини. Кілько та дині, що з нами будете чинити? Ну що будемо? Будемо худобу годувати. У нас є корова, свині, качки. Будемо годувати. Ну. Та що? Такий у нас город. Мало зарослий вже, бо не встигаємо, бо дожді падуть. Або файний зато. Рік удалайсясь. Слава Богу, гріх казати. Мочить і все родиться, все файно. Ну. Видите, яке биля? Биля спеціально насадила. Сяк із боку тієї пасулі, аби не пекло перець. Туди не пече його так, зверху. З боку. Чинить мутінь. А мала так любить, діти люблять струки і мламлями. Вареме вже і стручає, і пасуляє, там все є.